До Дня захисників і захисниць України батальйон територіальної оборони Кременчука отримав подарунки від народного депутата України Олексія Мовчана. Цієї неділі спільно з колегами, депутатом Полтавської обласної ради Олегом Дядиком і депутатом Кременчуцької міської ради В'ячеславом Яворським, народні обранці презентували бійцям стенди для стрілецьких тренувань. З нагоди Дня захисника і захисниць України привітали батальйон територіальної оборони Кременчук із таким важливим святом разом із депутатами обласної ради, міської ради і передали їм тактичні мішені, які є дуже необхідними для їх тренувань і для їх роботи. Ви є дійсно уособленням наших українських справжніх героїв-козаків, тож я вам бажаю в першу чергу міцного здоров'я, щоб Свята Богородиця Покрова покрила вас всім благодаттю. Велика вам дяка за те, що ви є, за те, що створений такий батальйон, за те, що ви готові захищати. І для того, щоб ви це робили кваліфіковано, ми готові вам допомагати. Дякую вам. Для військових це дуже важливий подарунок, адже ці мішені створені з тришарової сталі, що робить їх надзвичайно міцними. Після потрапляння кулі залишається лише невелика подряпина. Ми сьогодні отримали дуже цінні подарунки, які будуть використані практично. Це гонги, які дають нам практичну можливість відпрацьовувати будь-які тактичні завдання. Від банального відбиття атаки піхоти до відпрацювання спеціальних, специфічних завдань, це бій в місті і робота проти диверсійно-розвідувальних сил, і дії особового складу під час попадання в засаду. Ці стенди, вони коштовні, і це мрія кожного командира підрозділу. Дякуючи народному депутату Мовчану Олексію Васильовичу, керівнику одного з містотворюючих підприємств, зокрема заводу технічного вуглецю Кременчуцькому, Яворському, В'ячеславу Вікторовичу, ми маємо таке обладнання. Кременчуцький батальйон територіальної оборони нещодавно повернувся зі всеукраїнських змагань. Наші військовики вибороли третє місце серед всіх батальйонів тероборони України. До речі, стати бійцем батальйону тероборони може кожен бажаючий. Для цього потрібно звернутися в Кременчуцький РТЦК по вулиці Жадова, 6. Ми особисто зустрінемось, визначимо, яка у людини освіта, і почнемо крок на укладання контракту. Далі постійні тренування. Як ми сподіваємося, такі подарунки і постійні тренування підуть нашим захисникам на користь. І головне – використовувати отримані знання та навички лише під час дружніх змагань. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.